Кращою читачкою обласної бібліотеки для дітей стала школярка Ірина Скороход. Дівчинка отримала спеціальний диплом та кобзар. Дуже приємно, що мене нагородили. Я така була рада, мама навіть не повірила. Дівчинка каже, найгрубша книжка, яку вона прочитала, мала понад 500 сторінок. Для того, щоб її осилити, Ірині знадобилося 2 тижні. Всі новинки обласної дитячої книгозбірні пройшли через руки школярки. У бібліотеці кажуть, проблем з наповненням книжкового фонду немає. Однак до свята тут підібрали не лише сучасні та раритетні видання, а й організували зустрічі з письменниками. Є така думка, що в дітей особливо побутує, що якщо письменник, то це вже старий дідусь або бабуся, або вже взагалі їх нема на цьому світі. Тому ми спростовуємо цю думку, і ось такі зустрічі з письменниками є найцікавішими заходами тижня. А ще у книгозбірні розробили літературний квест за творами місцевих авторів. Один з них – Євген Шморгун. Він твердить, що ситуація, яка склалася з видавництвом дитячої літератури, викликає глибоке занепокоєння. Препаскудний стан. Такого не було ще в нас ніколи, при моєму віці. Видавництво «Веселка», яке видавало тільки дитячу літературу. Книжки виходили мільйонними тиражами. Ну, що я можу сьогодні сказати? Минулого року видавництво «Веселка», яке ніби існує, видало аж 1 книжку всього. Однак, попри все, автор понад 20 дитячих книжок продовжує працювати для юних читачів. Євген Шморгун повторює, для дітей слід писати так само, як для дорослих, але набагато краще. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».